втратив керування на слизькій дорозі. Саме таку попередню причину зіткнення маршрутного автобуса та «Фольксвагена» називають в ДАІ. Маршрутка з пасажирами рухалася вгору по узвозу Жилярді. Водій встиг зреагувати та почав гальмувати, коли побачив, що йому назустріч летить «Фольксваген». Водитель «Фольксвагена-транспортер» не учел состояние дорожного покрытия и выехал на полосу встречного движения, где допустил столкновение с маршрутным автобусом, практически уже остановившимся. В салоне было больше 20 пассажиров. Никто, каже водій автобусу, не постраждав. В автобусе нет, а в машине женщина, скорая помощь везла ее. Ну, там незначительно. Травми дійсно не важкі, підтверджують в Державтоінспекції. Забиття тіла. Поки спеціалісти оглядають пошкодження автобусу, кажуть, на маршрут він не вийде принаймні тиждень, водій «Фольксвагена» надає пояснення інспекторам. А от в аварії, яка сталася напередодні на вулиці Морозова, винуватця довелося пошукати. Неустановлений автомобіль завершив наїзд на припаркований автомобіль «Кія» з послідуючим наїздом автомобіля «Кія» на пішохода. Фрагменты автомобиля Kia повредили автомобиль Cherry, который был припаркован дальше. После этого машина врезалась еще и в бордюр и поехала с места. Свідки кажуть, водій був такий п'яний, що ледь тримався на ногах. За годину його затримали. На автомобілі з такими пошкодженнями далеко він не уїхав. Наявність алкоголю в крові підозрюваного підтвердила експертиза. Постраждалий пішохід зараз у лікарні. У нього переламы обох ніг, ребер та травма голови. Галина Шподарова, Аркадій Шовський, агентство телевидения новости.